Об 11:30 ми розпочинаємо конкурсну програму і о 12 годині ми починаємо велопробіг по місту. Це буде вулиця Володимирська, Кам'янецька, Зарічанська, Шевченка, Старконівське шосе і вулиця Проскурівська. Це буде маршрут близько 8 кілометрів, нескладний, без підйомів, тому абсолютно і дорослі, і діти зможуть його подолати. О 13:00 фінішуємо велопробіг по місту, там само біля Шевченка. І розпочинаємо, точніше, продовжуємо конкурсну програму і розіграш призів в лотереї. Велодень – це не просто традиційний захід, це повноцінний перепис населення велосипедного. Тому що інші наші велопробіги, вони з іншої зовсім категорії. А Велодень показує те, наскільки в нас взагалі велосипедистів в місті і що їм дійсно потрібна велоінфраструктура. Перший Велодень приїхало близько 10-15 учасників, тому якщо зараз приїжджає від 500, то можна однозначно сказати, що кількість зростає.